Всім привіт, це канал PLRM79. Сьогодні буду грати Brawl Stars. Йдемо в бій вже. Давайте зайдемо зараз в цей купон тут щось. Хоча нічого не можу купити. В мене є дві легендарки, я буду грати зараз за Андера. Непогано у них команда. Почекай. Треба було чи ні? Давай так. Хопа. Да. Так, давай, надавай йому, Едгар. Я не дам тобі вольт. Такий ти. Хопа. Ах, окей. Вольт. Давай, вольт. Зараз тебе спасу. Хай там горять. Давай, помирайте. Ах, не помирайте. Добре. Іди сюди, вольт. Який. Да. Ми виграли. А, ще ні. Добре. Молодця ти. Них у цей не реагує. То це добре. Ах, хай горить собі. Давай. А, помер. Я рад. Давай. Хай йдуть. Да! Да, матч овер. Закінчення матчу. Заробляю такі монетки. Вони для мене головні. Оце давайте відкриємо. І це що? Оце прокачка. Я не буду купляти. Давайте зробимо вже щось таке. От. Так, оце. Мені там завдання дуже треба, і навіть оце любима моя гра. Давайте граємо на неї. Так. Вже поміняли таке, от такі штуки. Чого собі? Розробочики топ. За що я тут сховаюся? Всегда так роблю. Може, щоб коли... А, ні, треба йти. Треба йти. Ні. Ага. Зараз я тебе... А, ні, не треба було. На що? Так. Підходьте. Було. На що? Воу. Вона лол. Значить, я тобі лол буду. Динамайкос. Не зможеш. Динамайкос. Ах ти, динамайк. Що? Я там літа. Давайте. Це дівна майк. Мене. Кажеться, я йому не нравлюсь. Я сам остався. Не хочу теряти кубки. Я враг. Ні! Хочу уничтожити їх.
давайте візьмемо когось. От Гіла нужно брати. Я його качати не буду. Чекай. Купляємо це. Це дуже важливо. Забираємо його. Ах ты. Нет, Минерал. Вольт. Не. Ты прорвал из-за вольта. Да мы прорвем из-за тебе. А, ні. Да. О, я это вот так, чекай. Треба вибрати Ліприма. Він більше крутіший, тому що в нього є там гроші посівки перекидають. Ага. Так, на зелену. Окей. Вау. Где мы собираем? Это программа 5 евро. Тут только баскет, баскетбол. Иди один раз тире цюру. Проходил эти турниры только один раз. А наша Эльплима выбрал. Наша, скажіть, будь ласка. Бум! Але помогла. Так, так, так. Нет! Окей. Другого персонажа. Выберем тема. Только поменяем посівку. У меня есть. Мне просто. Я касался живым, чтобы это были гидарки. Я его купил. Я не донатил. Ну-ка, отдай. А.
Да. Ничья. Не. Это же два программ. Я вот это люблю. Гиб. Я не знаю, как все очки зарабатывают и учат. Я не знаю, кто мне и учит штука. Напишите в комментариях. Динамос. Динамос. Ник Фрэнк. Так, мы выиграли. Да, именно 101. А это еще один такой бой. Чек. Вот зона. Короче, штука не пощить была, скользкой. Да газ-газ. Там, о. Я там забыл ей забудь. Так, пенни. Мы быстрее. Ой, я забыл. Нет. Ха-ха-ха. Так, ну давай. Марк. Мне тоже зовут Марк. Дай найдем Карл. Так, там одна штука. Вообще. Чекай. Пускай. Хейли. Да, мы выиграем. Так, кто за мной наблюдает? Так, Бо, давай, Марк. Меня тоже зовут Марк. Давай. Да! Я тебя люблю, Бо. -99. Что, сейчас нет? Отца, тискины. Опа. И вот такая. Опа. Опа. Ага. Опа. Я хочу.
Вот таке. Оце буде. Да. Вот таке. Так, да. Вот так крутіше. Надзона. Да, у мене вже оце появилось. Эдгар. Эдгар. Бусимбитус. Так, давай. Да, он Мишаня. Мишаня ничего не сделает нам. З линии. Ну, да их 31. Ага, мы разносим. Я приготовлюсь, если что-то буду идти. Ах ты, Карл. Не треба вода. Не, не давай. Ну ладно. Я мой программа. Такая зверстата, дивіться. Що страшне. Так, дивимося, які браулери нові. Вау. Здрасте. Менді. Оце Роберт. Я хочу подивити скін на робота. Давайте дивимося. Ага, вау. Тат, выключи звук. Тут тат включён. Ладно. Прийде хтось, я буду йти туди. Ми перші йдемо. Це дуже добре. Так, що ти захочеш? Так, стріляємо. Так, марионетка. Це у нас така. Так. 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 Ладно. Не хочу виходити. Так, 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 так. Туда. Ні, ні. Уходимо, уходимо. Уходимо, уходимо. Так, попробуй. Пока. Давай. А, ні. На що відкрити вухлю? Давай. Да, ми змогли. Да. Хочу подивити, що це таке. Ви чекаємо. Що це таке? Тім. То що таке? Вау. Так. Вау! Вау! Тут щось про котиків таке, а я таки люблю котиків. Ладно, ніхто зараз не грає. Я
не зможу це протестувати. Значить, всім пока. До побачення. Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!